Сьогодні мова піде про одну з найбільш благородних та необхідних професій. Ця професія відіграє велику роль у формуванні та становленні особистості, а значить впливає і на подальшу долю. Професія вчителя нелегка, адже прокласти шлях до розуму людини можна лише через її серце. Сьогодні моїм прикладом для наслідування буде Ірина Леонідівна, вчитель української мови та літератури. Ірина працює в школі вже 20 років. Питання вибору професії для неї ніколи не було проблемою. У мене таке враження, що я народилася і вже було визначено, що я стану вчителем. Це однозначно. Ви знаєте, я, напевно, довгий час, до 6, напевно, років, або до того часу, поки я пішла в школу, я вже була впевнена, що я буду вчителем, однозначно. Однозначно не молодших класів, а з дітьми я буду працювати постарше. Я, напевно, мені навіть здається, що я не помічала ніяких інших професій. Ну, тому що в мене був приклад. У мене мама вчитель, вчитель української мови і літератури, тому, напевно, я зростала із молоком матері, напевно, вібрала в себе любов до цієї професії. Ірина вважає, щоб бути гарним вчителем, потрібно підтримувати авторитет. Авторитет у вчителя, він різний. Кожен вчитель собі створює імідж, створює свій авторитет. Знаєте, кожен вчитель знаходить свою комірку там, де йому затишно. І затишно дітям біля нього, в першу чергу. Якщо людина знаходить таку комірку, вона залишається працювати вчителем. Якщо вона не знаходить, вчителем вона не буде, а буде шукати собі іншу професію. Коли після я ще навчалась, закінчувала навчатися, я пішла в школу сільську працювати і стала викладати російську мову, так як годин там не було, викладала російську мову. Мені дали 10 клас. Ну, я вам повинна сказати, що так як вже в мене була сім'я, напевно, і трошки я себе вела по-іншому, так впевнено. Але все-таки із шкільних, шкільної дороги зразу стати вчителем, це, напевно, дуже важко. За роки роботи Ірина Леонідівна вчила дуже багатьох дітей і вважає, що всі вони різні, але в той же час всі однаково обдаровані та дивовижні. Діти завжди різні, ви правильно сказали. Діти завжди обдаровані і талановиті. Звісно, у них різні проблеми, живуть вони різними своїми проблемами. Але не можна сказати, що ці діти були кращі, а ці гірші. Можливо, ці якісь риси характеру загальні дійсно змінюються. Можливо, на них впливає, і неможливо, а точно на них впливає середовище оточуюче, взагалі, все, що відбувається в світі, дійсно на дітей впливає. Але діти, вони завжди, вони різні, але вони талановиті. Розумієте? Дивишся, думаєш, оті були такі розумнички, приходиш в клас, вони тебе дивують. Вже думаєш, не можу здивувати, я вже скільки дітей бачив, з кількома дітьми працювала там, і скільки дітей бачила і вчила, чим тебе можна здивувати? І приходиш, а вони тебе дивують. Я вам повинна сказати, що кожне домашнє завдання, яке задаєш, там в паралелях, кожен клас, кожен рік робить його по-іншому, розумієте? Вони різні. Але треба розуміти, що вони не такі, як ми. Це однозначно. А ще вчитель має постійно самовдосконалюватися. Вчитель – це така професія, він бачить недоліки в інших. Так? Ви не відповіли на питання, вам говорять, сідайте, ви сьогодні не підготувалися, а сідайте, ви підготувалися. А вчитель він повинен бачити в собі. От він повинен сказати, я сьогодні не підготувався. Сідай, Ірина Леонідівна, а ти сьогодні урок не так провела, як ти хотіла. Розумієте, оце сам... самоаналіз, аналіз от ситуації, коли ти завжди працюєш, і коли ти можеш аналізувати і бачити ще собі помилки ці, і виправляти їх, в першу чергу працювати над собою. Значить, все в тебе буде добре, ти зможеш працювати з дітьми. Якщо працювати над собою, якщо вчитель бачить свої помилки, і він хоче бути вчителем, і йому ця... Він любить дітей, я не хочу говорити «любить», не люблю це слово, але він прагне працювати краще, він може все, розумієте? І взагалі основне завдання вчителя – це самовдосконалюватися. От працювати над собою, ви сказали. Як самовдосконалюватися? Вчитель – це така професія, він бачить недоліки в інших, так?
От ви не відповіли на питання, вам говорять, сідайте, ви сьогодні не підготувались, а сідайте, ви підготувались. А вчитель, він повинен бачити в собі. От ви повинен сказати, я сьогодні не підготувався. Сідай, Ірина Леонідовна, ти сьогодні урок не так провела, як ти хотіла. Розумієте? Оце самоаналіз, аналіз от ситуації, коли ти завжди працюєш, і коли ти можеш аналізувати і бачити ще в собі помилки ці, і виправляти їх, в першу чергу працювати над собою. Значить, все в тебе буде добре, ти зможеш працювати з дітьми. І тобі не буде від цього важко. Кому важко, ті вчителями не працюють. Вони знаходять собі іншу професію. Взагалі професія вчителя, можна сказати, виховати людину чи ні, це можна знати через 10 років, зустрівши її. Якщо ти зустрічаєш свого випускника, він з тобою вітається, це означає, що це людина і що ти щось для неї зробив. Це однозначно. Багато ви зустрічаєте таких учнів? Ну, я вам повинна сказати, що ніхто ще не відвертався. Всі вітаються. Поки всі вітаються, напевно, ну, я не знаю. Вітаються діти, вітаються батьки. Не треба придумувати того, чого в тебе немає. Якщо тобі не шкода, значить не шкодуй. Якщо тобі шкода, значить шкодуй. Розумієте? Якщо ти бачиш, що є проблеми, значить треба вирішувати ці проблеми. І ще. Ви знаєте, буває дуже багато таких проблем, да, коли дитина щось зробила правильно або неправильно. Дуже важливо вчителю це мається на увазі робити оцінку діям не учня повністю, а цим діям, що він зробив. Зробив він погано, треба йому за це обов'язково сказати, зауважити, тому що зробив він добре, треба його похвалити. І якщо ти будеш діяти чесно по відношенню до них, справедливо в першу чергу. І дитина буде бачити, що ти справедлива, і ти не вирізняєш якогось іншого учня, для тебе всі однакові, то, напевно, в тебе буде авторитет. Я прийшла в школу працювати, я взяла в 7 класі дітей. І серед них була учениця, вона потім в подалі вступила до Сухомлинського і стала педагогом, вона проходила нас практику. І я пішла до неї, практику проходила, я сіла ззаді на парті, за партою. І дивлюся, а в неї фрази мої, у неї погляд, міміка, жести, вона речення будує, як я. І я потім зрозуміла, що це як твоя робота, це те, що ти показуєш, те, що ти вчив, дитина сприймала і робила як вчилася в тебе, розумієте? Мені завжди здавалося, що вчитель – це якийсь рівень. Оце, знаєте, як я на п'єдесталі, от трошки вище. От, оце плюс, напевно. Трошки ти більше знаєш, ніж хтось інший, більше розумієш. От більше, ніж будь-яка інша професія. От мені так здається. Сьогодні я на своєму особистому досвіді переконаюся, як це бути вчителем. Тож давайте поспішати і проводити урок. Перед тим, як зайти до класу, я дуже сильно хвилювалася та боялася, що не впораюся, адже дітей так багато, а я одна. Але щойно я привіталася та розпочала урок, від переживань не залишилось і сліду. А заспокоїли мене так само здивовані, трішки схвильовані, але такі світлі оченята дітей. Наш сьогоднішній урок присвячений темі «Батьківщина». Сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну неньку батьківщину. Так? У нас яка країна? Україна. Тобто ми з вами всі хто? Українці. Українці. А скажіть, чому наша Україна називається саме батьківщина? Що це таке батьківщина? Ти не повинен приїжджати на іншу батьківщину. Якщо ти приїхав, то ти не забудеш там, де ти народився і завжди будеш любити її. Там твої батьки, вони там тебе вирощували і вхажували за тобою. Київ – столиця України. Отож, на уроці ми говорили про рідний край, про символи України, герб, прапор, про Конституцію, а наприкінці всі разом заспівали гімн. Положимо за нашу свободу.
Ці хвилини з дітьми пролетіли дуже швидко і вже час прощатися. Дякую вам за урок. Ой, дякую і тобі теж за урок. Все, до побачення. Зі мною на зйомці були помічники, і вони запитали у дітей, чи сподобався їм урок та вчителька. Мені сподобався цей урок тим, що до нас прийшла нова вчителька, і вона дуже добра і весела. Ну, вона, в неї гарне чувство юмора. Я запомнив, що у нас головна вулиця України – Київ. Вивчали наш флаг. Їм є тризуб. Мені вона подобалась, вона дуже гарна. І добра. Вона добра. Красива. Вона мені дуже сподобалась, бо вона гарна, тендітна, розумна. Розповідала все дуже чітко. Отож сьогодні я на собі перевірила, як це воно бути вчителем. Як навчати дітей, доносити до них знання. І якщо лікарям ми довіряємо здоров'я, то вчителям довіряємо моральність та розум наших дітей, їхню душу, а разом з тим і наше майбутнє. Я вам повинна сказати, що вчитель – це не професія. Да, це, напевно, да, стиль життя. Навіть не... Так, да, це стиль. Це так треба жити.